За борг у 9,5 тисяч гривень абонентові, що проживає на вулиці Залізняка, відключають водовідведення. Працівникам Хмельницькводоканалу двері не відкрили. Я враження, що водовідведення не працює. Або не відкриває. Після чого попасти не може. Працівник залишає квитанцію у дверях. За словами майстра міського комунального підприємства Хмельницькводоканал Андрія Шкарубського, боржники відкривають двері не більше, ніж у 15% випадків. Якщо боржника немає вдома, ми його будемо включати каналізацію, бо в нього великий борг, 2800 вода, 3700, ой, 6700 стоки. Слюсарі з майстром піднімаються на технічний поверх, звідти проводять включення каналізації. На протязі року знову заворує, ну то зазвичай буває, де живуть квартиранти. Тобто вони людям платять, люди там чи забувають. Відключення боржника від водовідведення, перекриття каналізаційного отвору з даної квартири. Тобто всі решта мешканців будинку від цієї нашої дії ніякої шкоди не зазнають. Перекривається індивідуально одна квартира. Вводиться зонд, ставиться заглушка в тройник, який виходить з даної квартири. Аби відключити абонента від водовідведення, майстер і два слюсарі витрачають годину часу. Для відновлення роботи абонент повинен сплатити 518 гривень. Два і більше місяці – це вже є, скажімо, причина для того, щоб нам припинити водопостачання. При цьому є частина абонентів, які своєчасно оплачують послуги, це приблизно 48 тисяч, яких немає ніякої заборгованості. Є частина, які мають заборгованість 2 місяці, це приблизно 55 тисяч абонентів. І є частина, яка має заборгованість 3 і більше місяці. Загальна заборгованість складає 25,8 мільйона. Відключення каналізаційних стоків міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводить з травня 2009 року. За словами начальника відділу контрольно-сервісного центру підприємства Нони Бабчинської, найбільший борг за воду та водовідведення в одній оселі в обласному центрі складає 14 тисяч і 15 тисяч відповідно. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.